З нагоди Дня військово-морських сил Збройних сил України і Дня працівників морського і річкового флоту України в Одесі стартувало одне з найбільш видовищних заходів – 20-та ювілейна регата крейсерських яхт «Кубок портів Чорного моря». Підтримала проведення змагань Українська морська партія та лідер політичної сили, почесний громадянин міста Одеси та Одеської області Сергій Ківалов. Всі громадські організації, політичні партії повинні об'єднатися для того, щоб підтримати це направлення. Найважливіше, щоб ми знали, що це развитие флота. Если ребенку, детям прививать любовь к парусному спорту, то мы получим хороших специалистов в перспективе. Они наверняка пойдут учиться в морские училища, они пойдут учиться в университеты. Раніше вітрильний спорт мав значну державну підтримку і був результат. В подібних регатах брало участь втричі більше яхт, ніж сьогодні. В той же час і Чорноморське морське пароплавство в кінці минулого століття було одним з найбільших у світі – понад 300 суден різного класу. Для Одеси ЧМП було одним з головних містоутворюючих підприємств. Тисячі робочих місць, будинки, школи, дитячі садки з'явилися у місті саме завдяки йому. Сьогодні Українська морська партія разом робить усе можливе, аби відродити колишню морську славу Одеси та України. Одной из главных задач, которая стоит перед Украинской морской партией, это развитие морехозяйственного комплекса, в целом флота, в том числе и военного. И если мы будем с малого, вот с малого организовывать и поддерживать те традиции, которые были заложены, то, поверьте мне, мы возродим флот и не только словами, но и конкретными делами. Ведь, смотрите, есть специалисты, которые могут сегодня построить флот. Нужно направление выбрать. Вот у нас направление, которое есть в Украинской морской партии, это морская держава. Наша страна, точнее даже не страна, а те люди, которые все эти годы находились у власти, не сохранили, по большому счету, ни морской, ни речной флот. Покануло в лету Черноморское пароходство. Украинское Дунайское пароходство дышит на ладан, хотя это уникальная структура, которая единственная в мире имела и морской, и речной флот. Сегодня у нас практически не осталось ни морского, ни речного флота. И те структуры, оборот компаний, которых практически было около миллиарда долларов, сегодня в нашей стране их нет. И наша задача, как Украинской морской партии Сергея Кивалова, и просто одесситов, просто патриотов своей страны, попытаться сделать все, чтобы возродить и морской, и речной флот, и чтобы этот флот работал на благо нашей страны, на благо одесситов, на благо украинцев. Кубок портів Чорного моря – це одне з найбільших і найстаріших вітрильних змагань на Чорному морі. У регаті бере участь 31 яхта, усього 166 спортсменів. Серед них безліч тих, ким Україна по праву може пишатися. Переможці світових регат і різних чемпіонатів України. Ті, хто представляють нашу країну на подібних заходах в Америці і Європі. Були присутні також заслужені спортсмени з Херсона, Південного та Чорноморська. Само это мероприятие имеет очень глубокие традиции. В этом году исполняется 145 лет Одесской парусной школе, которая взяла свое начало еще в имперские времена, которая связана с такими известными в Одессе фамилиями, как Анатра, Фальцфейны, Санценбахеры. И очень бы хотелось, чтобы молодое поколение, которое с интересом смотрит за гонками яхт, которые интересуются сегодня морем, чтобы они продолжали те лучшие и глубокие традиции, которые были заложены и которыми славилась Одесская школа. В этом году это 20-й юбилейный солнечный, ветреный проект. Как вы видите, погода чудесная, люди полны желания идти в гонки, полны желания побеждать, потому что парусный спорт – это спорт исключительно смелых, достойных мужчин и женщин. Для нашей страны, не только для Одессы, так как мы считаем, что Украина – это морская держава, парусный спорт самый украинский и самый одесский. Одеський порт на регаті традиційно представляли три яхти – «Маестро», «Маестро-2» і «Шериф». Перегони проходитимуть по маршруту Одеса, Южне, Чорноморськ, Одеса і акваторії Одеської затоки. Особенности этой регаты в том, что, во-первых, ее организуют порты, в частности, в организации принимают участие Одесский порт, Южный порт и Черноморский порт. Особенность этой регаты в том, что проводятся гонки и крейсерские маршрутные,
то есть идут дистанции в Южный порт, заходят в Черноморский порт и в Одесский порт. И плюс еще есть и короткие гонки. Парусна гонка триватиме до 8 липня. Тоді ж пройде церемонія закриття змагань та урочисте нагородження переможців. Підтримати учасників вітрильних змагань у складі команди Української морської партії Сергія Ківалова прийшов народний артист України Георгій Делієв. Видатний одесит говорить, що бачить у обраній політичній силі велику перспективу. Мені подобається, перш за все, що Сергій Васильович робить в відносині науки, тому що таких два огромных учебных заведения, ведущие в Украине, и он продолжает вкладывать в науку, в образование. Это очень важно, потому что сегодня экономика нашей страны, вообще развитие страны в лучшем случае происходит в сторону там каких-то предприятий, а образование, я считаю, образование, культура, искусство, духовность – это самые-самые важные стороны для любого государства, особенно вот для Украины. Потому что просто экономикой, поднять экономику не получится никак. Никогда не удавалось. История показывает. Нагадаємо, що одним з головних програмних пунктів Української морської партії є відродження України як морської держави. Результатом депутатського запиту лідера політичної сили Сергія Ківалова стало затвердження нової редакції морської доктрини України, а також розробка нової методики розрахунку ставок портових зборів для українських портів, після імплементації якої портові тарифи і збори знизяться мінімум удвічі. Це дозволить максимально ефективно використовувати транзитний потенціал портів і підвищить їх конкурентоспроможність. Крім того, скорочення відрахування від доходу портів до держбюджету з 75 до 50%. А ці суттєві вливання до місцевих бюджетів дадуть можливість залишати гроші на місцях і направити їх на розвиток і оновлення інфраструктури. Крім цього, Сергій Ківалов, як фахівець у області морського права, також серйозно займається проблемою українських моряків, що працюють на іноземних суднах. При юридичній клініці створено робочу групу з правової допомоги морякам, що дозволяє ефективніше відстоювати і захищати їх права. Таким чином вдалося врятувати одеського моряка Андрія Новічкова, екіпажі арестованого в Султанаті Оман судна «Фрі Нептун» та арестованого у Греції судна «Меконг Спіріт». Ряд ініціатив спрямовані на те, щоб Україна ратифікувала Міжнародну конвенцію про працю в морському судноплавстві. Ратифікація Україною конвенції сприятиме належному захисту прав українських моряків і забезпеченню гідних умов їх праці.